два дні на території міжнародного аеропорту Житомир відбувається фестиваль «Корольов Авіафест». Люди на цей фестиваль прийшли з сім'ями. Мрія дитинства – пілотування літака. Хочу привчити сина також до цього. Нічого кращого немає, ніж небо. І вигляд звідти просто чудовий. Дуже цікаво. Авіація – це завжди свято. І привів дитину, прийшов з жінкою подивитися на наше достіження, на наш новий аеропорт. Тринадцять років займається пілотуванням Володимир Войтюк із Коростеня. У нього є гіроплан, а також літак «Зодіак». До цієї справи він залучив і дружину. З дитинства хотів літати, але ж в житті не завжди бувають гроші. А вже більше, коли став зрослим, так якби побачив, як літають мотодельтаплани, потім самоліти. І це було вже… Я почав літати в 39 років. До 39 я в армії служив з парашутом пригав і все. А то в 39 років почав літати. Я купив літак, але мені до складу… У нас в Житомирі є якби хороший конструктор, який якби робить ці літаки. Він навіть робив «Юнкер-52». В наш житомирський. Кстати, випускають ці автожири, це всі випущені в Житомирі, ось що стоять ось тут. І він також робить літаки. От він мені доділив цей літак. Я зараз на ньому літаю. Я бачу, що в нього гарний настрій. Це значить, що він політав на літаку сьогодні. Розгрузився. На святі організовані різні виставки, а також проводяться для дітей різні майстер-класи. Сьогодні ми робимо безкоштовний майстер-клас з аквагриму. Ми робимо різні малюнки, візерунки, зображуємо різних тваринок або квіти. Все, що діти забажають, прикрашаємо їх обличчя, їхню шкіру. За словами Житомирського міського голови Сергія Сихомлина, у перший день фестивалю взяли участь 500 пілотів і понад 100 одиниць літальної техніки із 7 країн. Світу. Коли маленький хлопчик чи дівчинка з мамою буде дивитися на ті чудові літачки, на тих пілотів, які показують свою майстерність, вона запитає, хто такий Сергій Павлович Корольов. Для нас дуже важливо, щоб це ім'я завжди було пов'язане саме з Житомиром, щоб воно жило в історії. І для нас дуже важлива популяризація міста Житомира. В цьому році ми очікуємо не менше 70 тисяч людей за два дні, я думаю, що їх буде і більше. Фінансування цього заходу з трьох джерел. Перше, сумарно нам обійшлося приблизно 1 300 000. Це кошти і міського бюджету, кошти обласної ради, обласної адміністрації, і це також кошти спонсорів. Завершиться фестиваль завтра концертною програмою. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.